Сьогодні зранку, шановні представники засобів масової інформації, сьогодні зранку я був на зустрічі на Майдані, спілкувався з людьми, і ключова вимога людей – те, щоб Янукович пішов у відставку. Я пообіцяв зробити все для цього, і ми сьогодні бачимо ключове рішення, яке сьогодні було прийнято – це усунення Януковича з посади президента України і вибори президента, які призначені на 25 травня. Сьогодні було прийнято багато рішень тільки з одним важливим питанням. Ми повинні зробити все, щоб більше кров не лилась на вулицях міст України. Ми повинні зробити все, щоб не жодна людина не загинула. Ми повинні зробити все, щоб понизити температуру в суспільстві. І ключова вимога людей, які сьогодні знаходяться, вони просили, чекали для того, щоб понизити температуру в суспільстві, для того, щоб була справедливість, для того, щоб працювали закони, щоб не було корупції. Але, на жаль, стан речей, який відбувається в Україні, довів кожного з них, що вони стали вже протестантами, активними протестантами, і ключово вимоги перезавантаження влади. Ви будете голосувати?